Трагедія, що сталася в передмісті Ніжина, коли троє дітей загинули під бетонною плитою в недобудові, сколихнула громадськість. Сьогодні хлопчиків поховали. Чернігівці висловлюють співчуття родинам і зауважують, в місті недобудови мають бути максимально недоступні. Що не скажеш на недобудовану споруду колишнього магазину по вулиці Гетьмана Полуботка. Тут, в общем-то, забори, дірка, в яку можуть діти залізти. Тобто, звісно, це потрібно як-то більш грамотно, цивілізовано. Конечно, недобудовые, они должны быть как-то специально обгорожены, какие-то таблички висеть, предупреждающие, как-то это все должно быть по правилам сделано. Если здесь недострой, начатый 5 лет назад, так Нежинский, судя по фотографии в интернете, ему лет 35, это чуть-чуть другое, но последствия могут быть те же самые. Я думаю, это ответственность прежде всего застройщиков. То есть строители должны были позаботиться о том, чтобы дети туда либо не смогли залезть, либо сделать так, чтобы эта конструкция не обрушилась. Ця недобудова є приватною власністю, як і будівельні майданчики на розі вулиць П'ятницька та Київська. На привабливих для забудовників земельних ділянках зведені стіни об'єктів та будівництво не завершено. На цьому місці, згідно паспорту, збиралися звести двоповерховий магазин меблів. Ось воно скільки стоїть, потім діти полізуть, воно може точно так рухати, як і оце, що в ніжі не трапилось. І що, а ото, що краще стоїть, що деревенне здання, воно ж, якщо воно не оживлене, не те саме, то воно ж розрушається. Потрапити на територію будівництва цієї багатоповерхової свічки є можливим. Тут відкриті ворота. Охоронця на місці не видно. Як пояснив голова фонду комунального майна міської ради Олексій Єпінін, не місто за них відповідає, а лише власник. Інша ж недобудова, що знаходиться за 12-ю школою по вулиці Доценко, роками слугувала прихистком для наркоманів. Допоки тролейбусне управління, яке планувало тут звести підвищену електричну станцію, не заварило обидва входи. Долю недобудови вирішують. Для того, щоб був відсутній доступ дітей, інших осіб до цієї будівлі, ми комісіонно збиралися рядом з мешканцями і вирішили ряд заходів, в тому числі були заварені входи у цю будівлю. Наступним кроком – це замовлення балансоутримувачем, а саме тролейбусним управлінням експертного висновку щодо стану будівлі. В разі, якщо зазначена будівля є аварійною або відсутна потреба у балансовому утримувачі його добудови, не можна виключити це питання, вирішення щодо її знесення. Загалом у місті налічуються десятки подібних будівель, які приховують потенційну небезпеку.